Докладніше про ліквідацію наслідків атаки та про потерпілих, про те, якої допомоги вони потребують, розпитаємо у Михайла Шаманова, речника Київської міської військової адміністрації. Ми його доєднуємо до нашого ефіру. Пане Михайло, вітаю вас. Добрий день. Вітаю. Добрий ранок. Отже, на тепер скільки постраждалих у нас через вчорашні атаки, яких руйнувань завдано? Якщо казати про постраждалих, то так і залишається. 10 осіб, з них вчора були двоє госпіталізовані. Станом на зараз в лікарні знаходиться одна жінка, дівчинку 16 років ще вчора виписали. Інші 8, в них, які звернулися по медичну допомогу на місці, в них була гостра реакція на стрес, їм теж надали відповідну допомогу. Ну, тобто гостра реакція на стрес – це коли у людини стрибає тиск, панічна атака або прискорене серцебиття. І вчора ще 25 людей отримали психологічну допомогу від психологів ДСНС. Вивезено станом на зараз 580 кубометрів будівельних конструкцій, це я зараз кажу про Печерський район. І на місці працювали 86 рятувальників, 16 одиниць техніки. Нагадаю, що от найбільших, мабуть, уражень зазнав Печерський район. Там частково була зруйнована будівля Київської державної академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Бойчука. Там було зруйновано спортивну залу, конгрес-хол і виставковий центр. І також суттєвих пошкоджень зазнали приміщення кафедр і аудиторії закладу. Станом на ранок аварійно-рятувальні роботи в Печерському районі завершені, на щастя, без загиблих. Угу. Що стосується збитків, ну, ви сказали про зруйновані будівлі, чи торкнулися, ну, скажімо так, уламки ракет інфраструктури важливою? Ну, будемо вважати, що навчальний заклад – це теж важлива інфраструктура, бо діти мають отримувати освіту. Щодо інших наслідків, тобто це вибиті шибки, там працювали комісії райдержадміністрації, і також люди отримують цю необхідну допомогу. Пане Михайло, напередодні ми це пережили всі. Від оголошення ракетної небезпеки до вибухів чи там падінь минуло лише кілька хвилин. Як це вплине на безпеку цивільних людей, зокрема у Києві? Чи планує Київ переймати, ну, скажімо, досвід Харкова, який давно вже живе за таких умов? Зокрема, чи планується, наприклад, ну, не знаю, встановлення модульних укриттів, особливо в густонаселених районах? Ви знаєте, досвід показав, що дійсно під час ракетних загроз час, за який людина може дістатися до безпечного місця, дуже важливий і час скорочується. На жаль, такі є реалії війни. Ми бачимо, що росіяни б'ють, зокрема, по столиці балістикою. Тобто з моменту виходу ракети і фіксації цього виходу ракети з тимчасово окупованого Криму до моменту збиття над Києвом проходять буквально лічені хвилини. Щодо модульних укриттів, про які ви казали, та є вже проекти і приклади навіть встановлення приватними компаніями в столиці. Це споруда з високоякісного бетону, вона може захистити від вибухової хвилі і осколкового ураження. Один модуль вміщує приблизно 20 осіб. Вони насправді збираються як звичайний конструктор, але є багато але. Тобто в чинному законодавстві досі, на жаль, не визначено поняття мобільних або модульних укриттів. І мають бути визначені і прописані державні будівельні норми. Тобто має бути один стандарт щодо укриттів цивільного захисту. Тому якнайшвидше в Україні мають бути проведені реформи цивільного захисту. Угу. Ну, тобто, на 3-му році війни ми дійшли до того, що в нас не прописана якась норма. Ну, теж дуже-дуже обнадійливо, скажімо так. Скажіть, будь ласка, стосовно енергетичної інфраструктури, я повернуся до цього питання, що з Києвом? Чи захищені головні об'єкти міста для того, щоб не припустити блекауту? Ну, наші головні пріоритети – це фізичний захист важливих об'єктів, захист енергетичної інфраструктури. Постійно ми впродовж всього періоду широкомасштабного вторгнення ми отримуємо допомогу від наших західних партнерів. Я зараз кажу про енергетичне обладнання, трубопроводи, тепломереж, генератори, мобільні котельні і все інше. Зокрема, збудовані, вперше в світі, збудовані споруди фізичного захисту енергооб'єктів, підготовлені схеми резервного живлення і варіанти подолання можливих наслідків. Ну і крім того, ми неодноразово ж бачимо, що керівництво держави постійно наполягає на виділенні додаткових сил і засобів протиповітряної оборони. Бо не буває мало ППО, коли сусід країна-терористка. І відповідно останні атаки свідчать, що столиця була, є і буде, на жаль, залишатися однією з пріоритетних цілей ворога. Тому маємо просити, вимагати у наших західних партнерів більше сил і засобів протиповітряної оборони. Угу. Пане Михайло... Для того, щоб, власне, захистити, зокрема, енергетичну інфраструктуру. Так, безумовно. Пане Михайло, ще одне питання. Знову на вихідних, принаймні, під час повітряних тривог у телеграм-каналах були повідомлення про закриті укриття в деяких районах. Чи буде ще перевірка? Перевірка триває постійно. Я неодноразово казав, що взагалі, якщо казати про укриття в столиці, та й взагалі по Україні, є три різних типи: державні, комунальні і приватні. От найбільші проблеми, власне, з найбільшими проблемами стикаються люди, де приватні укриття, бо не завжди ці укриття можуть бути відчинені, але у кожної проблеми, у кожного укриття є конкретне прізвище, яка людина, яка за це укриття відповідає. Ну і відповідно ми постійно ведемо моніторинг цих стану укриттів, щодо санітарного стану, щодо наявності там відповідних аптечок, води, лавок для сидіння, комфортного перебування людей в цих укриттів. Ну і це, зокрема, і голови районних держадміністрацій проводять цей моніторинг постійно. Тому робота проводиться. Угу. Ну і ще вас запитаю, якщо дозволите. Рік тому, минулої весни, коли ми пережили ту страшну зиму з блекаутами, в нас була певна ейфорія, і в суспільній свідомості закріпилося такий зв'язок блекаута і зими, що логічно. Чи готові ми, чи не плануємо, а чи є в нас плани щодо, не дай Бог, блекауту влітку? Ну, планів щодо блекауту у нас немає. Не планів, це умовками. Сподіваємось, що ми його уникнемо, знову ж таки, завдяки роботі силами засобів протиповітряної оборони, тобто не будуть вони вражені, наші об'єкти критичної інфраструктури, але, звичайно, що завжди є план Б і план В. Протягом року в столиці була нарощена мережа пунктів незламності, вже, тобто, було їх підготовлено до роботи понад 1000 таких об'єктів, тобто вони всі оснащені генераторами, всім необхідним. Там працюють інтернет, тобто є інтерактивна, нагадаю, що в Дії є інтерактивна мапа, де людина може дізнатися найближчий пункт незламності, адресу, графік роботи. Ну, а відповідно, якщо, не дай Боже, настає блекаут, то це всі пункти незламності працюють цілодобово. Але зараз певна частина з них, власне, законсервована, тобто, але в будь-який момент, в 24 години, вони можуть запрацювати. І, відповідно, тобто, пункти незламності – це такі острівці безпеки, стабільності, тепла, якщо буде холодно і, не дай Боже, стане блекаут. Тобто, вони будуть функціонувати цілодобово, безкоштовно для тимчасового перебування в разі тривалого аварійного відключення електроенергії, але... Знову ж таки, будемо сподіватися на сили оборони, на сили і засоби протиповітряної оборони, які не допустять блекауту. Тобто потрібно щодня донатити, вірити і дякувати за врятовані життя. Абсолютно. Я впевнений, що більшість українців так і робить. Пане Михайло, я дякую вам за ваш час, за цю розмову, за вашу роботу. Це Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. Дякую вам.